9 в Україні. Час оглянути усі ранкові новини вівторка. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Двох українських військових поранено на сході минулої доби. Один боєць підірвався на вибухівці, інший постраждав під час ворожого обстрілу. Обидва армійці у задовільному стані, повідомили у штабі. Загалом минулої доби було 4 порушення режиму тиші. Неподалік Кам'янки ворог цілив по наших позиціях із мінометів 82-го калібру, поблизу Пісків зі стрілецької зброї, а в напрямку Золотого 4 – з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На Луганщині зафіксували ворожий безпілотник, що перетнув лінію зі. На атаки противника наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Апеляційний суд Амстердама сьогодні має оголосити рішення щодо скіфського золота. Київ вимагає повернення кримської колекції до України, натомість представники окупаційної адміністрації хочуть забрати скарби до Криму. Колекцію, нагадаю, привезли у музей Амстердамі на виставку ще до окупації півострова. Окружний суд Амстердама у грудні 2016-го ухвалив повернути експонати до України. Доки триває судова тяганина, скіфське золото зберігається в музеї Аларда Пірсона. 19120 нових випадків коронавірусу зафіксували в Україні минулої доби. Померло 734 пацієнти, одужало майже 10 тисяч людей. Найбільше інфікувань у Дніпропетровській, Одеській та Харківській областях, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Уже тиждень за правилами червоної зони живе Дніпро. Формально у місті діють суворі протиепідемічні обмеження. І поки хтось дотримує цих правил, зазнаючи збитків, хтось використовує ситуацію, щоб отримати прибуток. Більше розкажуть мої колеги. Лише за кілька годин понеділка в стаціонар інфекційної лікарні Дніпра перевезли 30 пацієнтів. Головний лікар медзакладу констатує, кількість госпіталізацій збільшилась у рази. На сьогодні ліжка заповнені на 95%. Більшість пацієнтів потребують кисневої терапії. Для того, щоб ви могли порівняти, літом було буквально 30-35% таких пацієнтів, які вимагали кисневої терапії. За добу витрачалося від початку, це було 800 кілограмів жидкого кисню, потім все це була тонна, зараз це тонна 200, тонна 300. Із понад 230 пацієнтів лише 13 мають щеплення. У Дніпрі темпи вакцинації зросли тільки після того, як у місті запровадили жорсткий карантин. Нині імунізацію пройшли понад 500 000 жителів. І для них, до слова, карантин не такий суровий. Діє низка послаблень. Приміром, проїзд до інших областей. Київ. Скажіть, чи є у вас? Да, є, все є. За тиждень роботи за новими карантинними правилами перевезення. Кількість пасажирів зменшилася на 75%. Водії в розпачі. Скоро возити буде нікого і нікому. Перестали працювати в нормальному режимі. Графіки зриваються. Я так думаю. Ми їздимо, звісно, але це все дорого стоїть для нас. Пані Наталія на автовокзалі перевіряє наявність сертифікатів. Розповідає, часто доводиться вгамовувати пасажирів, які їх не мають. Тяжело в тому, що люди починають нервничати сильно. Йде паніка у людей. Треба добиратися, вони не можуть. Ну, із-за цього тяжело, морально тяжело. Перевізники ж на майже 70% зменшили кількість рейсів. Суттєво скорочено і кількість відправлень, і рухомий склад переведено з, наприклад, великого або середнього на малий. Тобто там, де їхало, наприклад, 3 чи 4 рази на день, наприклад, їхали великі автобуси, зараз їдуть спринтери і їдуть максимум 2 на день, а то й 1 відправлення. Та є й ті, хто скористався ситуацією, аби заробити. Це перевізники нелегали. Офіційні перевізники не мають можливості робити відправлення без ковід-сертифікатів або ПЛР-тестів і спокійно возять мікроавтобусами і між містами, і між обласними центрами, і між містами в рамках 2 областей, наприклад. У проспілці перевізників розповідають, варто поліції спіймати одного нелегала, як на його місце виїжджає інший. Олена Медлюк, Іван Біленко, новини телеканал Інтер, Дніпро. ВООЗ назвала 3 основні кроки до завершення пандемії. На думку голови організації Тедроса Гебрейесуса, подолати коронавірус можна лише за допомогою імунізації. Якщо постачання вакцин за механізмом COVAX буде пріоритетом, країни Великої Двадцятки виконають свої зобов'язання щодо розподілу вакцин, а розробники щеплень поділяться технологіями і ліцензіями їхнього виробництва. З огляду на це, посадовець закликав усі країни об'єднатися у спільній боротьбі проти недуги. Жовтень – місяць боротьби проти раку грудей. Ця недуга нині посідає перше місце серед всіх онкозахворювань у жінок. Кожній 8 пацієнтці встановлюють цей діагноз. Щогодини від раку молочної залози у світі помирає одна жінка.
Що потрібно знати про цю хворобу, як уберегтися і чому найкраще лікування – це профілактика? Дивіться в сюжеті. Олеся прийшла на щорічне обстеження до лікаря-мамолога. Молода, без шкідливих звичок. Раніше вона навіть не думала, що рак грудей стане її діагнозом. В 33 роки, звичайно, я не думала, що мене це спіткає. Я не відчувала, що там мені щось погано, голова болить, чи там ще щось, якісь симптоми. Та випадково Олеся намацала в грудях ніби кульку. Лікарі приголомшили – рак, друга стадія. Після цього почалася боротьба з онкологією. Довгі 2 роки. Операція, виділення грудей, 8 курсів хіміотерапії. Потрібно ці регулярні огляди, навіть коли у вас нічого не болить, потрібно йти і все ж таки перевірятися. Раз в рік це не так часто. Ми виділяємо більше часу там на зачіску, манікюри. Такі огляди не вбережуть від раку, пояснює онкохірург Аліна Андріїв, але здатні врятувати життя. Хворобу на початковій стадії лікувати легше, однак більшість пацієнток до Прикарпатського онкоцентру потрапили із запущеною формою хвороби, бо зазвичай жінки звертаються до лікаря, коли вже болить. Рак 98% не дає жодної негативної такої симптоматики, щоб це турбувало пацієнтку. І відповідно, якщо вона навіть пропальпована, якщо вона навіть знаходить якусь пухлинку, переважно жінки думають, що вона пройде, розмокчиться, я ще почекаю. Щороку лише на Прикарпатті виявляють майже 400 нових випадків раку молочної залози. Більше, ніж половина пацієнток відділення Прикарпатського онкоцентру саме з таким діагнозом. Наймолодші пацієнтці Аліни Андріїв – 15, та найбільше тих, кому за 50. Для них мамографія, тобто рентген грудей, обов'язково раз на рік. Але обстеження у мамолога варто починати вже з 20. Ви вже часто робите? Ні, ні разу. А коли в останньому? Ні разу. Чому? Мамографія, знаєш, що це таке? Я не знаю. Чесно? Чесно. Роблю кожен рік. То вже такий вік, що треба щось робити, дивитися. А відколи почали це робити? Ой, років 5. А на мамографію жінка від 40 до 50 років, вона має ходити раз у 2 роки. Із 50 раз на рік. Пройти безкоштовне обстеження, тобто мамографію, в Івано-Франківську можна в 4 закладах. Пологовому, онкодиспансері, в одній з поліклінік і ось тут, в центральній міській клінічній лікарні. Тут з мамографією. Тут жінки безкоштовно можуть зробити мамографію. Але для цього потрібно попередньо записатися. Найближчі дати на березень 2022-го. Зробити мамографію можна і в приватній лікарні. Однак послуга коштує щонайменше 1000 гривень. Жанна Дучак, Зіно Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Молдова вперше за 30 років купила газ не в Росії. Молдовська державна компанія підписала контракт із польським постачальником на 1 мільйон кубометрів блакитного палива і доправлятимуть його через Україну. Відсьогодні воно вже пішло трубами газового пункту Олексіївка. Зазначу, що молдовський оператор «Енергоком» купував газ за ринковою ціною. В Україні ж діє режим надзвичайного стану через енергетичну кризу. Турецький президент передумав висилати з країни 10 послів. Скандал спалахнув після того, як дипломати закликали звільнити бізнесмена Османа Кавалу, ув'язненого за організацію протестів у 2014 році та спробі держперевороту у 2016-му. Йдеться про послів США, Канади, Німеччини та Франції. Напередодні посли опублікували у своїх твіттерах заяву, що дотримуватимуться дипломатичної конвенції і не втручатимуться у справи країни, яка їх приймає. На це Реджеп Ердоган відзначив, що дипломати надалі будуть обережнішими у своїх заявах. Скандал через снодійне в алкоголі розгорівся у Брюсселі. Жінки стали скаржитись, що у кількох кафе, які належать одному власнику, їм, ймовірно, підсипали в напої наркотики. Чи вдалося знайти винних, розкаже Олена Абрамович. Усе почалося з анонімних свідчень студентки бельгійському телеканалу BX1. Дівчина розповіла, як нещодавно знепритомніла в барі. Раптом я відчула страшенну кволість у тілі. Що було потім, не пам'ятаю взагалі. Подруга розповіла, що повела мене в туалет. У мене була страшенна блювота. Згодом вивела на вулицю і посадила на тротуар. Я не пила багато, зовсім трохи. Це точно не від надмірної кількості. Подруга зателефонувала іншій подрузі та приїхала на авто і забрала дівчину до лікарні. Після того, як цю історію оприлюднили на телебаченні, авторка сюжету почала отримувати десятки повідомлень від інших дівчат та жінок з описом схожих ситуацій. Деякі закінчилися сексуальним насильством. Я процитую кілька. Після 3 склянок повна втрата пам'яті. Я прокинулась у чужому ліжку без білизни, повернула голову і побачила бармена. Він запитав, чи пам'ятаю я, що ми переспали.
Практично усі описані випадки сталися в ось цьому кафе та ще одному буквально за 100 метрів звідси за рогом. Обидва заклади належать одному власнику, а бармена, який працював то тут, то там, після розголосу у ЗМІ звільнили. Розслідувати випадки брюссельська прокуратура взялася під тиском громадських організацій. Нам довелося довести справу до скандалу, оскільки спочатку про це говорили в такому тоні, наче жертви самі винні і що немає жодних доказів. Феміністичні організації Брюсселя влаштували акції протесту біля будівлі міської ради. Вимагають змінити кримінальне законодавство в країні, щоб відсутність опору не трактувалася як згода, а факт підсипання сильно діючих речовин вважався обставиною, що обтяжує покарання. Ми хочемо, щоб припинили перекладати відповідальність на дівчат. Я не була жертвою, але хочу підтримати десятки тих, хто через це пройшов. Адміністрація закладів, де сталися інциденти, пообіцяла вжити заходів, щоб такого більше не повторилося. Ми встановимо камери спостереження, зображення з яких буде транслюватися прямо в залі бару, а також записуватися, щоб було видно, що роблять офіціанти за спиною у клієнтів. Ми також замовили спеціальні захищені склянки, які неможливо буде додати наркотики. Влада країни пообіцяла розробити пілотний проєкт, який би допоміг боротися з такими зловживаннями. Працюватимуть над ним і жінки, які стали жертвами насильства. Із Брюсселя Олена Абрамович, Євген Камінський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Невакциновані спортсмени, які братимуть участь в Олімпійських іграх 2022 року у Пекіні, відбуватимуть обов'язковий тритижневий карантин після прибуття до столиці Китаю. Про це заявили в оргкомітеті. Щоб уникнути ізоляції, учасник має бути повністю щеплений не менш ніж за 2 тижні до приїзду. Також в оргкомітеті наголосили, під час Олімпіади в Пекіні діятимуть суворі антиковідні протоколи. Концентрація парникових газів в атмосфері досягла рекордного рівня. Про таке йдеться у звіті Всесвітньої метеорологічної організації ООН за минулий рік. Концентрація вуглекислого газу становить 149% до індустріального рівня, а метану – 262%. Це все від рівнів 1750 року, коли діяльність людини почала порушувати природну рівновагу Землі. Фахівці кажуть, судячи з цих показників, температура на Землі підвищиться суттєво більше, аніж прогнозували досі. На Кіровоградщині вперше провели етап чемпіонату України з кантрі-кросу для квадроциклів. Для цього спеціально підготували трасу в селі Високі Байраки. Випробувати її зібралися із півсотні гонщиків із усієї країни. Які враження в учасників та як боролися за призові місця – далі в сюжеті. Круті повороти, складні підйоми та спуски – це траса в селі Високі Байраки під Кропивницьким. Її підготували спеціально для проведення етапу чемпіонату України з кантри-кросу для квадроциклів. П'ятдесятирічний гонщик Олег приїхав сюди на змагання із Кременчука. Загалом займається автоперевезеннями, а квадроциклами захопився 4 роки тому. Не вживаємо алкоголю, треба кудись адреналін викидувати. Та й викидуємо на техніці. Кіровоградщина в нашому баченні на такій техніці, як ми катаємося, це багато ярів, багато таких невеликих пригорбів, як тут. Вона дуже інтересна в плані того, що йде між горами, над горками і так далі. Грунт нормальний. Бездоріжжя на квадроциклах долають і наймолодші учасники. Це 9-річна Єва із Сум. За кермом квадроцикла 3 роки. Тому що це весело, прикольно, можна їздити по городам всяким. І теж можна поїхати з папою на тренування. До заїзду поруч готується 7-річний Захар з Южноукраїнська. Так собі було. Потім привик, а потім займатися спортом. Клас. Супер. Півсотні спортсменів з різних куточків України змагалися в 6 класах за віком та характеристиками квадроциклів. Підкорювали новостворену трасу протяжністю 10 кілометрів. Это чемпионат Украины. Они по результатам года они получают мастеров спорта и кандидатов мастера спорта. Но в первую очередь они не за призами сюда едут, они едут за удовольствием. Фінал змагань відбудеться вже в грудні на Сумщині. Марічка Мельник, Олена Бринза, Володимир Чернишов. Новини телеканал «Інтер». Розібрати, а потім з'їсти понад 20 крабів в американській Флориді відбулося щорічне змагання з поїдання крабів на швидкість. Хто переміг і яку отримав винагороду – дивіться далі.
Це американське містечко Маратон, що у Флориді. І саме тут зібрався понад десяток любителів крабів, щоб з'ясувати, кому найшвидше вдасться подужати 25 порцій. Головне правило змагання – не залишити ані шматочка м'яса. Якщо ж судді помітять недоїдки, учасника оштрафують. Додадуть 30 секунд до часу, за який він з'їсть всіх крабів. Умови для всіх учасників однакові. Перед ними поставили таці з крабами, а також воду чи пиво на вибір. Поряд розташувалася фан-зона. І ось так уболівальники вітали переможця. Ним став 55-річний житель Майамі Хуан Мален. Він з'їв усіх крабів за 14 хвилин і 29 секунд. І вже втретє за останні 10 років став переможцем цього змагання. Я такий щасливий, що цьогоріч знову виграв і повернув собі титул після торішньої поразки. Я знав, що йду сюди за перемогою. Водночас круто, що в мене є конкуренти. До слова, рекорд змагання теж належить цьогорічному переможцеві Малену. У 2017 році йому вдалося подужати порцію крабів майже на 2 хвилини швидше. І це досягнення чоловіка поки що перевершити ніхто не зміг. Нагороди в конкурсі з поїдання крабів немає. Та учасники із цього приводу не засмучуються, а навпаки. Зазначають, що особливо в часи пандемії взяти участь у такому веселому змаганні та відволіктися від щоденних проблем – уже неабияка нагорода. Владислав Політ, новини, телеканал «Інтер». У Єгипті оголосили конкурс на назву та логотип нової столиці. Її планують облаштувати за останнім словом техніки та урбаністики. Будівельні роботи розпочали 2015 року за 50 кілометрів на схід від Каїра. За проєктом у новому місті зможуть проживати 6,5 мільйонів людей. Вартість першого етапу спорудження – 45 мільярдів доларів. Незабаром туди переїдуть головні держустанови, зокрема парламент, уряд та міністерства. Конкурсні пропозиції щодо назви прийматимуть до 18 листопада. І наразі це все. Як розвиватимуться події, дивіться у випуску «Опівдні», а я чекатиму на вас завтра зранку. Вдалого вам дня та яскравих емоцій. До зустрічі!